Це новини Лайф про головні події в Україні та світі просто зараз. Є руйнування, пожежі і поранені. Окупанти атакували Київ крилатими та балістичними ракетами. Набув чинності з 1 вересня. Зеленський підписав закон про підвищення акцизів на пальне. Займалися підпалами автівок. Поліцейські спільно з СБУ викрили та затримали групу з 4 осіб. В ніч на 2 вересня окупанти здійснили масовану ракетну атаку на Київ. Протиповітряна оборона в межах столиці знищила понад десяток крилатих та близько десятка балістичних ракет, а також ударний безпілотник. Уламки впали у 4 районах. Відомо про 3 поранених, 2 з яких госпіталізували. Про наслідки удару в ефірі «День Лайв» повідомив прес-офіцер ДСНС столиці Павло Петров. Польща та інші країни, які межують з Україною, мають збивати російські ракети до того, як вони увійдуть до їхнього повітряного простору. Про це в інтерв'ю Financial Times заявив глава МЗС Польщі Радослав Сікорський. Членство в НАТО не скасовує відповідальності кожної країни за захист власного повітряного простору. Це наш власний конституційний обов'язок. Особисто я вважаю, що коли ворожі ракети прямують до нашого повітряного простору, це буде законною самообороною збити їх. Тому що як тільки вони перетнуть наш повітряний простір, ризик того, що хтось буде поранений уламками, є значним. Уряд Румунії схвалив законопроєкт про передачу Україні системи ППО «Петріот», пише Reuters. Комплекс надійде після того, як законопроєкт буде остаточно схвалений парламентом. Румунський «Петріот» стане одним з 5 зенітно-ракетних комплексів, обіцяних Україні країнами НАТО. Загалом Бухарест має 4 системи ЗРК і лише 2 з них у робочому стані. Київ отримає справжній комплекс. Замість старої Румунія розраховує отримати від союзників аналогічну систему ППО. Туреччина подала заявку на вступ до БРІКС, пише Bloomberg. Повідомляється, що Туреччина розчарована відсутністю прогресу в заявці на вступ до ЄС. А я нагадаю, що у БРІКС зараз входять Бразилія, Росія, Індія, КНР, Південна Африка, Об'єднані Арабські Емірати, Іран, Єгипет та Ефіопія. З прикордоння Сумщини вже евакуйовано 22 тисячі людей. Начальник обласної військової адміністрації Володимир Артюх повідомив, що з початку року росіяни здійснили понад 10 тисяч атак на область, тоді як за весь 23-й рік 8 тисяч ударів. У серпні окупанти понад 2 тисячі разів обстрілювали населені пункти Сумської області. А у Покровську на Донеччині досі залишається близько 30 тисяч жителів. За словами очільника адміністрації Сергія Добряка, місцева влада активно укріплює місто. Ті завдання, які були по зовнішньому кільцю від військових, а за кожним містом в Донеччині закріплена бойова бригада, яка робить план оборони міста або агломерації і дає завдання, що робити цивільним. Тобто нашими зусиллями, за допомогою комунальників, за допомогою шахтарів, за допомогою ДФТГ, ну тобто це цивільні, збудовано вже те, що то завдання зроблено. Ми отримали завдання на вже внутрішні квартальні, скажімо так, речі, не по всьому місту, а з певних напрямків, скажімо так. Тобто заходимо ще в таку роботу. Президент Володимир Зеленський підписав закон про підвищення акцизів на пальне. Нагадаю, що уряд планує до 2028 року підвищити акцизні ставки. На бензин до 359 євро за 1000 літрів, на дизельне пальне до 330 євро, на скраплений газ до 277 євро за 1000 літрів. СБУ та Нацполіція затримали координатора підпалювачів, які діяли у Херсонській, Одеській та Миколаївській областях. За вказівкою окупантів, їхні поплічники підпалювали службові авто Сил оборони. Пріоритетними цілями ворога були військові пікапи, які залучені до виконання бойових завдань. Фігуранти фіксували загоряння на міні-відеокамеру, а потім на флеш-носіях передавали координатору, який мав надсилати звіти ФСБ. Зловмисникам вдалося підпалити 5 транспортних засобів Сил оборони. Співробітники СБУ затримали ватажка угруповання та його співмешканку в Одесі, а 2 виконавців підпалів у Херсоні.
За даними слідства, організатор злочинної групи потрапив у поле зору ФСБ ще під час перебування у тюрмі. Після виходу на волю на колишнього в'язня дистанційно вийшов представник російської спецслужби та запропонував йому співпрацю за гроші. Під час обшуків за адресами затриманих вилучено автомат Калашникова, пістолет з набоями, гранати F1 та РГД-5, флеш-носії, відеокамеру та мобільні телефони із доказами злочинів. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 8 років тюрми. Новий прем'єр-міністр Нідерландів Дік Схоф прибув в Україну з неоголошеним візитом і разом із президентом Володимиром Зеленським відвідав школу у Запоріжжі, привітавши школярів з першим навчальним днем. Схоф наголосив, що важливо залишатися в Україні, продовжувати навчання та розвиватися тут. Ну, вам, що головне безпечного навчання, розуміємо, що саме такі умови, тим не менш, дуже раді, що в Україні є такі люди, такі красиві, розумні, і ми вам бажаємо миру. Це дуже важливо, будемо все робити, щоб закінчити війну і перемогти ворога. Да, ми на вас дуже розраховуємо, Україна дуже розраховує, ви наше майбутнє. Окрім цього, за словами глави держави, на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів говорили про посилення ППО, ракети до них, про F-16 та про всю необхідну зброю для оборони України. До кінця осені у Харкові можуть з'явитися три нові підземні школи. За словами міського голови Ігоря Терехова, навчальні заклади під землею планують створити в трьох районах. Сьогодні ми вимушені будувати такі школи. Ми зараз будуємо три школи. Це Шевченківський район, центральний район міста Харкова, Новобаварський район міста Харкова і віддалений район. Це Основ'янський район, це посілок Жихар. Бо ми зробили так, тому що дуже велике плече доставки до метрошколи цих дітей, і вони будуть там мати можливість навчання. Взагалі, я хочу, щоб ми побудували ще декілька шкіл, для того, щоб у нас була можливість навчати дітей в комбінованому режимі. Без зайвого офіціозу, з урахуванням вимог безпеки та обов'язковим моніторингом повітряних тривог, в Україні стартував новий навчальний рік. Для учнів, педагогів і батьків це третій день знань в умовах повномасштабної війни. Як він минув у столиці, наша знімальна група з'ясовувала в одному із місцевих освітніх закладів. Олег Ендріксон розповість більше. Надскладні ніч і ранок, десятки ракет, нові спроби вбити або залякати. 3 вересень Великої війни розпочався з чергових російських атак. Втім, вони не поставили на паузу життя сотень тисяч людей. В Україні стартував новий навчальний рік. Живемо в двох паралельних реальностях. От сьогодні вночі одна, тут зовсім інша. От я сподіваюся, що ця реальність переможе. Добра, що наше майбутнє, воно таке за нашими дітьми, і воно в них буде належне. На подвір'ї цього столичного навчального закладу все відбувається вперше. День знань у нових стінах дебютний як для педагогів, так і учнів з батьками. Ми плануємо зробити тут дуже прикладне навчання, тобто авіаконструювання, моделювання автомобілів, дрони, IT, архітектура, тобто все те, що робить теоретичні знання, які є проблеми в школі, їх відірваністю від реальності, вони роблять їх прикладними, зрозумілими, навіщо діти це не вивчають. Ну і залишаються виклики, які пов'язані з війною, як і у всіх, звичайно, це ми забезпечили себе певною там енергетичною автономністю. Ми побудували 2 повноцінних укриття в наших попередніх закладах для того, щоб навчальний процес був безпечний максимально, наскільки це можливо і безперервним. Одна з важливих фішок навчального закладу – рання профілізація. Унікальність наша саме в ранній профілізації. І у діток вже з першого класу будуть такі уроки, як фізика, основи архітектури, робототехніка, раннє програмування. Які очікування від того, що все ж таки він буде надзвичайно продуктивним цей рік, натхненним і матиме багато перемог та відзнак.
Але перед цим традиційні для Дня знань миттєвості. Мені здається, у вас зараз більше емоцій, ніж у дітей. Напевно, так і є. Що ви очікуєте? Очікуємо, що дитині зайде, що буде все добре, що почнеться все успішно і вона буде нас радувати. В планах самих дітей насамперед навчання. Втім, не гранітом науки єдиним. Завести багато нових друзів. Хороших оцінок. Знання. Яка сфера тобі насамперед цікава? IT. У новому навчальному році до столичних дитсадків і шкіл пішли 372 тисячі дітей. Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Юлія Литвиненко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Live. Дякую вам за увагу.